У селі Довге центр міста прикрашає історична пам'ятка – палац-фортеця графів Телекі. Маєток близько 100 років належав трансильванському графу Ласло Телекі. Маєток граф разом з родиною використовував як літню резиденцію. Зараз ми знаходимося з вами на території палацу-фортецю графів Телекі 1712-1798 років. Ми зараз знаходимося у внутрішньому дворику палацу, який обнесений мурами з бійницями. Початок будівництва палацу, який знаходиться зліва від мене, датується 1712 роком, закінчено будівництво у 1722 році. Сім'я Телекі використовувала цей маєток як свою літню резиденцію. Вони тут в основному відпочивали і займалися мисливством. Пам'ятка являє собою комплекс споруд, обнесених оборонним муром з бійницями, який формує квадрат 65 на 65 метрів. Архітектурний комплекс палацу-фортеці створювався протягом кількох десятиліть. Фактично, це садибна інтерпретація палацу, оточеного фортечними мурами та бастіонами. Для того, щоб захистити себе, навколо палацу були зведені мури з бійницями, будівництво яких тривало майже до кінця 1798 році. В'їзна брама, яка знаходиться позаду мене, була побудована у 1977 році. Сім'я Телекі володіла цим маєтком до 1928 року. Саме в цьому році сім'я Телекі передала чехословацькому уряду маєток у володіння. У дворі маєтку розташований парк, якому вже близько 400 років. Місцева влада намагається утримувати природну локацію у належному стані, аби зберегти її для громади. Розташований невеличкий парк, який був висаджений ще тут у 18 столітті, до сих пір зберіг свої параметри. Вдалося зберегти цю пам'ятку в першу чергу із-за того, що графи Телекі нею активно користувалися, потім тривалий час тут були розміщені різноманітні приміщення, які отримувалися місцевою владою. Споруди, що входять до комплексу, збудовані у стилі бароко та зберегли свій автентичний вигляд. Кімнати мають багато граней та зведені у формі багатокутника, що викликає чималий інтерес у туристів. Ми знаходимося в приміщенні, яке знаходиться на другому поверсі, над в'їзною брамою. Як вже розказували, що ми маємо тут 4 оборонні вежі, і оце в'їзна брама, в'їзна вежа, центральна, через яку, як би так, парадний вхід. Можливо, для розміщення охорони, так як це в'їзна брама, і звідси для забезпечення безпеки в'їзної брами. Як бачите, будівля зроблена капітально, має товщину стін більше метра. З плином часу деякі об'єкти маєтку перебувають у неналежному стані. Основне завдання нашої влади – це збереження цієї пам'ятки національного значення у хорошому стані і вже будемо думати про майбутнє використання цієї напрочуд цікавої і прекрасної споруди. Сьогодні палац-фортеця графів Телекі є історичною пам'яткою громади та час від часу тут проводять різноманітні культурні та історичні заходи. На даний час ми стараємося максимально зберегти його в автентичному вигляді, так як час досить впливає і погодні умови, але ми стараємося максимально його зберегти, щоб його потім можна реконструювати. І на даний час тут вже два рази проводився лицарський турнір «Довге Custom Fest». Стараємося проводити різні заходи для молоді. Це і Боржавська писанка, і битва вертепів, і та інші дитячі заходи, так само, як у нас на цьому тижні проходив Family Jam в межах цієї паркової зони. Аби провести історичний об'єкт у належний стан, разом з партнерами Довжанська сільська рада розробила проєкт з реконструкції будівель та об'єктів на території комплексу. Попередня його вартість складає 10 мільйонів гривень. У нас є розроблена облікова документація ще до початку війни і маємо передпроєктні роботи розроблені, тобто що, яке бачення цього даного і приблизно орієнтовний розрахунок для виготовлення самого проєкту. Так як проєкт, саме виготовлення проєкту буде орієнтовано десь в межах 10 мільйонів гривень. В подальшому для реконструкції даного об'єкту, для пристосування використання його як пам'ятки архітектури для сучасних умов. Для розміщення якихось конференц-залів або використання для проведення різного ряду мероприємств, дитячих заходів. Втілити в життя реконструкцію даного об'єкту – це стане потужним магнітом для нашої громади.
Також у замку планують створити віртуальну екскурсію для того, аби відвідувачі локації мали можливість зануритись у атмосферу життя графа та побачити, як виглядав палац, коли ним активно користувалися. У громаді мають на меті перетворити палац графів Телеки у справжній туристичний магніт для туристів та активно працюють над реалізацією цієї ініціативи.